Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук. В ефірі «Живого телебачення» програма із назвою «Додому». Сьогодні поговоримо про храм як місце молитви. Псалмопівець Давид у 150-му в Псалмі виголошує: «Алелуя! Хваліте Господа в Його святині! Нехай хвалить Господа все, що живе!» Саме до такої прослави Бога і молитви закликає нас цар Давид. Колись запитали відомого кардинала Томаса Шпідліка, каже, чому людина має молитися? На це він відповів, що питатися, чому людина має молитися, це те саме, що питатися, чому птах має співати. Відповідь очевидна, бо така його природа. Святий Августин каже, «Створив ти нас для себе, Боже, і неспокійне людське серце, допоки не спочине в тобі». Цей неспокій серця відображається в пошуку людини за Богом. У Старому Заповіті бачимо численні моменти спілкування Бога з людиною. Також жертвоприношення, скинія, старозавітній храм і свята створювали умови для спілкування людини з Богом. В Новому Заповіті Христос через воплочення, проповідь, звершення чудес, а остаточно через смерть і воскресіння відкриває людині пряму дорогу спілкування з Богом. Символом цього є розірвана завіса в Єрусалимському храмі. Ісус Христос навчає людину молитися на власному прикладі, коли відходить на самоту, щоб спілкуватися з Отцем. Одного разу після такої молитви з учнями на самоті Христос запитав їх, за кого вони його мають. Апостол Петро відповів: «Ти Христос Божий». Отже, буття апостолів разом з Ісусом відкрило очі йому і відкрило очі його серця, що він побачив істину, ким є їх учитель. Ісус показує, що Бог в молитві дивиться не на наш статус, а на серце людини. А людина закликає бути щирим перед Богом, перед ближніми і перед самим собою. Блаженніший Любомир говорив: «Коли я молюся, тоді я визнаю маєстат Бога». Цим визнанням ми з одного боку визнаємо велич Бога і свою слабкість, а з іншого, перебуваючи на молитві, ми відчуваємо, що ми не є самі, що ми разом з Богом. І тому ми стаємо сильніші. Коли ми багато молимося, то відчуваємо, що наші стосунки з Богом стають ближчими, що Бог більше не виглядає строгим наглядачем Його заповідей, а стає нашим другом, який так сильно полюбив нас, що віддав своє життя, коли ми ще були грішниками. Стоячи на молитві, ми приймаємо воду з джерела, щоб, як та самарянка, вже не мати спраги повіки. Присвячувати час на спілкування з Богом набагато важливіше за сам спосіб молитви. Це так, як перебувати під променями сонця. Чи ми стоїмо, чи сидимо, чи щось робимо, сонце нас зігріває. Так і час, проведений на молитві, стає часом нашого освячення. Інвестуємо наш час правильно.